піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі, я правильно вимкнула. Привіт, мої любі, маленькі телеглядачі. Так уже скучив за вами, довго вже ми з вами не бачились. Отож, я радий вітати вас у моїй оселі. І не тільки вас, маленькі мої любі друзі, але радий вітати ваших бабусів, дідусів, тата і маму вашого також вітаю. І разом з тим хочу сказати про те, що з хвилинки на хвилинку чекаю сьогодні на гостину моїх друзів. Вони телефонували до мене. Костіка і Ярослава. Буквально хвилинка з хвилинки вони вже повинні бути тут. Отож, дивіться, дивіться, друзі, що ото воно далі буде. Я приготував для них дуже цінний, добрий урок. О, чую, чую, здається, вже вони йдуть. О, привіт. Привіт, добрячко. Привіт, Ярослав. Хто це? А це Костік там. Привіт, ти друзі. Чого? Давай сідай, чого маячиш? Та не маячу я. Що таке? Костя, а що це ти оце завів своє? Маячить, маячить. Як це маячить? Як? Стоїть перед самим носом, не дає нічого побачити. Та ж кажу я не маячу. Так. Зараз не маячиш, а тоді маячив. Та що ти завів? Маячиш, не маячиш? Та відчепись вже. Чекайте, друзі, хлопці, а ну послухайте мене. Ви говорите, маячиш, маячиш, а я знаєте, що подумав? А чи знаєте ви, хлопці, як утворилося це слово? Ага. А звідки нам знати? О, а тоді я вам розповім. Це слово, слухайте мене уважно, і ви, любі малята, це слово утворилося від слова маяк. А що таке маяк? Ага, розповідаю. Це цікаво знати. Маяк, чули мене чи ні, друзі мої? Це така спеціальна споруда у вигляді башти, яка призначена для того, щоб попереджати про небезпеку кораблі, які плавають у морі. Маяки, я вам так скажу, ох, читав, цікаво вже було, прицікаво. Їх будували ще з прадавніх давен. А до певного часу греки і фінікійці, до того часу, поки не почали будувати маяки, вогнями кострищ розмічали небезпечні проходи. Пливе собі корабель, у темряві хто зна, куди йому пливти. І він побачив, що горить вогонь далеко на березі. О, да й вже знає, в якому напрямку треба рухатися. Як джерело світла у маяках, ну, тобто, що повинно було там горіти, використовували кам'яне вугілля, ріпакову олію. За місцем установки маяки розділяються ось на які категорії. Значить так, малята, є маяки, які встановлюються на березі, і називаються вони береговими маяками. Або неподалік від самого берега, ну, наприклад, на прибережних островах. Є морські, або ще їх називають, чуєш, Костя? Плавучими маяками. Встановлюються вони на кораблях і далеко від берега відпливають і там собі працюють. І ось оці маяки плавучі, вони ставляться далеко від лінії берега при входах в порт, як лоцманська станція, і показують кораблям, куди ж їм запливати. А чи знаєте ви, де ви, любі малята, ще якісь спеціальні пристрої, які про щось попереджають? Знаєте? Отак от. Бачу, що це вам не дуже то й відомо. Ну гаразд. Давайте ми підемо трішечки по-іншому. Моя сама улюблена рубрика при зустрічі з моїми друзями, яка називається «Загадки для малят». Отож, слухайте. Загадки для малят. Значить, загадка перша. Це вона про пристрій, який про щось попереджає. Так, думаю, придумав. Різні скельця у мене є. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йди
стояти, зачекати. Не здогадаєтесь. Хто знає відповідь? Я знаю. Це світлофор. Світлофор. Ярослав здогадався, ти знав, Костю? Ну так, трішечки, так? Не. Ну гаразд. Тоді для тебе, Костя, я розповідаю, загадую іншу загадку. Значить так. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, і слухайся, шановний друже. Чув чи ні? Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні знаки. Ей, здогадався, от молодець. Це ж дорожні знаки, які встановлюють уздовж дороги, і вони попереджають людей про ту чи іншу небезпеку. Ану, скажіть на мені, друзі, ось що. Ярослав, Костік, а які дорожні знаки вам знайомі? Пішохідний перехід. Так, а біля нашої школи стоїть знак, який попереджує водіїв, що по дорозі можуть йти діти. Да, я знаю такий знак, дуже добрий знак, правда ж? Скільки дітей він захищає, і кожен водій знає, слід скинути швидкість. От молодці. Дійсно, це так. І встановлюють отакий знак, як ти сказав, там, де близько розташовані школи, садочки і інші подібні заклади. Любі дітки, любі малята. Ось мої друзі, які завітали до мене, мені здається, вони багато чого знають. Ану, скажіть на мені ви, які дорожні знаки відомі вам? А ваші відповіді і особливо малюночки надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на екранах ваших телевізорів. А зараз я і вам, мої друзі, пропоную гру. Згода пограти зі мною гру? Да. Так, ну що ж, ця гра буде називатися «Відгадай слово». Давайте так і назвемо. І вона буде безпосередньо пов'язана із темою нашої телепередачі сьогодні. Значить, треба так. Ми беремо наше слово «маяк», і на кожну букву цього слова потрібно сказати і пригадати слово. Як? Поясни. Ну, значить так, ось, наприклад, перша буква в слові «маяк» – буква «М». Значить, я говорю «мама». Друга буква «А» – апельсин. Третя буква «Я» – якір. І четверта буква «К» – картопля. Мама, апельсин, якір і картопля. А ну тепер ваша черга, Ярослав. Медвідь. А. О-о. Активний. Молодець, це ти про себе, мабуть. Я Яна. Яна, це хто така? Подружка твоя? Так. Да. Однокласниця. Так, може бути. Катя. Катя, ну це, мабуть, от всі твоїх друзів перерахував. Всі вони активні, мабуть, такі, як ти. Ну, молодець. Молодець, Костянтин. Любі друзі мої. Ану, спробуйте таку гру пограти у себе вдома. І ключовим словом, згідно якого ви будете придумувати слова, ви можете обрати будь-яке, що вам сподобається. Можете коротесеньке, а можете слово, в якому значно більше літер. А зараз я пропоную вам, на сьогодні такий чудовий день, я пропоную вам і нашим маленьким глядачам виготовити святкову свічечку, яка дуже схожа на маяк. І вона буде обов'язково нагадувати про нашу сьогоднішню зустріч. А ви так можете? Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні ми з вами будемо робити композицію зі свічкою. Для цього нам потрібно склянка, свічка, стрічка синього та білого кольору, скотч, камінці, ракушки та намистинки, сіль та ножиці. Насамперед нам потрібно задекорувати склянку. Для цього ми беремо синю стрічку та приклеюємо до склянки. Беремо скотч, наклеюємо його та знімаємо основу.
приклеюємо стрічку. Та зайве відрізаємо. Тепер зав'язуємо з білої стрічки бантик. Обмотуємо навколо склянки та зав'язуємо. Зайві краї обрізаємо. Ось так. Тепер усередину насипаємо сіль. Та вставляємо свічку. Це ми зробили для того, щоб свічка гарно трималася. Наверх кладемо камінці та ракушки. Ось така чудова в нас вийшла композиція. Дуже проста та елегантна. А я бажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі. Щасти! Ну, а нам, любі малята, як це не сумно говорити, але настав час прощатися. Цікава була сьогоднішня зустріч моя. Ми говорили про маяк, про те, як він багато разів і багатьма способами допомагає морякам врятуватися від небезпек, тож нехай, друзі, і в вашому житті подібний маяк свідчить і попереджає вас про небезпеки. Що ж, ми разом з моїми друзями Костянтином і Ярославом говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі! Пишіть за адресою, яку бачите на телеекранах. Хай пишуть? Да, так. Хай пишуть. Добрячок розкаже вам ще один секрет, як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.